Місто ми взяли. От, в місті фактично вся була проросійська міліція, СБУ. От, в місті безпорядки. От, тому прийнято рішення, є наказ по частині, зробити комендатуру. І сьогодні ж буде призначений комендант міста, який буде організує роботу, яку мало було виконувати міліція, СБУ, тобто вони візьмуть під контроль міста, то що безпорядки повні, за, скажімо так, за сутки навіть тіла сепаратистів не були прибрані. Треба все, роботу лікарень, роботу магазинів, банків, держустанов, треба все повністю відновити, щоб воно працювало. Відновили вже поставку хліба. Була проблема з хлібом. Дуже добру допомогу надають місцеве козачество. Іменно наше українське козачество надає допомогу. Це вони відновили поставки хліба. Подивитися потрібно буде з поставками продуктів, тобто відновити, щоб в місті нормалізувалося життя. Скажіть, скільки є жертв серед сепаратистів? Після бою. Ну, ми бачили три тіла. Скільки є ще? Багато було, багато вже позабирали. Я вам скажу одне. Тут базувалася 9-та рота сепаратистів. Цю роту було знищено. Скільки їх було чоловік приблизно? Хай вам сепаратисти про це і розкажуть. Ну, приблизно. 200. Ми чули щось 180 приблизно. Я ж вам говорю, хай сепаратистам розкажу, скільки тут було. Рота – це рота. Рота – це взяти, якщо